славу клані. Незалежне військове формування білорусів, яке сьогодні виконує задачу в обороні Києва. Інклівий рост у наших шерегах дозволяє нам сказати сьогодні усім білорусам, що ми формуємо особливий білоруський батальйон ім'я Костуся Каліновського. Усі бойові групи, де є білоруси, виказали згоду приєднатися до формування батальйону. Білоруси, готові обороняти Київ. Ми чекаємо на вас. Увесь час проводимо навчання, формуємо бойові групи на місці. Кожен займається задачами по своїх здольностях. Приєднатися до нас можна через мобілізаційний центр у Варшаві. Живе Білорусь! Живе Білорусь! With you, with truth.